Бюджет Мелітопольського району перевиконано майже на 75% за підсумками 10 місяців поточного року. Про це під час розширеної апаратної наради Мелітопольської райдержадміністрації повідомила начальник фінансового управління Наталя Супрун. Вона розповіла, по яким основним статтям вдалося перевиконати надходження. Якщо брати по видам, у нас це в основному йде заробітна плата. Ми планували 16 мільйонів 900, уже надійшло 20 мільйонів. Тобто перевиконається цей істочник на 3 719 000. По військовослужбовцям ми планували 9 644 000, уже з уточненням. На сьогодні надійшло 28 293 000, 18 648, де у нас плюсом. По паям ми планували на уровні минулого року 5 170 000. Зараз у нас надійшло вже 7 365 600, майже 1 мільйон надійшов за рахунок двох додаткових підприємств, значить перевиконання йде 2 195 000. По декларуванню також ми виконали план, 1 640 000 ми запланували, 2 148 000 у нас надійшло. Перевиконали запланований бюджет і всі сільські ради району. У нас було побоювання по Вознесенівській сільській раді, там єдинчики дуже зменшили надходження. Але на сьогодні Вознесенівська сільська рада виконує свій бюджет на 187. Ну і у нас по остальним сільським радам йде в середньому десь 120%. Хочу зазначити, що декілька сільських рад вже по кілька разів збільшували свою доходну частину. Під час заходу голова райдержадміністрації Олександр Мангул звернув увагу присутніх на те, що необхідно провести негайний аналіз районних програм, доречність їх впровадження та рівень виконання, і надати свої пропозиції щодо вдосконалення документів. Також районний очільник повідомив, що наступного тижня заплановано візит голови Запорізької облдержадміністрації Костянтина Бриля до Мелітопольського району та розповів про його основну мету. Запроваджується обласною державною адміністрацією така форма роботи, як виїзна приймальня обласної адміністрації. Акцент, який буде робитись на наступному тижні під час робочої поїздки, це засідання обласної виїзної приймальні, розгляду звернень суб'єктів підприємницької діяльності. Олександр Мангул проінформував присутніх щодо подальшого використання майна, яке було передано військовій частині біля села Обільне. Ми спільно з підприємцями району, з сільгоспвиробниками, з районною радою здійснили певні заходи щодо поліпшення побутових умов перебування несення служби військової частини, яка розміщується, розташована в селі Обільне Мелітопольського району. Там у нас були будівельні матеріали, були чому, я кажу, тому що деяка частина цих матеріалів їхала в Маріуполь. Є відповідні розпорядження щодо перебазування цієї військової частини в Маріуполь, але в нас є домовленість, і я губернатор доповідав, і він здійснив також декілька переговорів з військовим керівництвом. Те, що ми зробили, включаючи будівельні матеріали, вони мають залишатись військовій частині в Обільне. Головний спеціаліст відділу економічного розвитку, торгівлі з питань житлово-комунального господарства та будівництва Ніна Дем'яненко проінформувала про те, як опалюються районні заклади та установи. Всі об'єкти були включені своєчасно. На сьогоднішній день працює в штатному безперебійному режимі. По школьним и детским учреждениям придерживается санитарная температурная норма. Ну, в ходе подготовки к отопительному было заменено 5 котлов. Это дает экономию и как финансов, так и экономию природного газа и угля. Спеціалісти управління агропромислового розвитку надали інформацію про те, скільки цього року господарствами району посіяно озимих культур. Ну, по фермерам это может быть плюс-минус 20-30 гектаров. В принципе, посеяно нами, предприятиями района, 30 002 гектара пшеницы и 1472 гектара ячменя.
вместе, там немножечко есть на земельный корм 76, на земельный корм 76 гектаров, и общая цифра посева составляет 31 550 гектаров. Это 106% плана. У підсумку заходу голова райдержадміністрації Олександр Мангул звернувся до керівників структурних підрозділів райдержадміністрації з закликом вчасно інформувати про існуючі проблеми та зазначив, що він завжди готовий надати необхідну допомогу у їх вирішенні.